Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Зараз я перебуваю в нашому Волинському краєзнавчому музеї, де сьогодні відбулася презентація проєкту Ірини Баковецької-Рачковської. Вона представила свій проєкт, який назвала «Полісся як Всесвіт». В ньому вона дослідила основні такі знакові елементи Полісся, починаючи від одягу, закінчуючи стравами, які стали традиційними та які втілюють собою традицію, яка була поширена тут і на Волинському Поліссі, і, зокрема, на Поліссі Рівненщини. Також, окрім артбуку «Полісся як Всесвіт», до якого увійшли саме ці знакові поліські традиції та ознаки, які разом в поєднанні з фотографіями та деякими поезіями пані Ірини були втілені в артбуці. Окрім цього, вона представила книгу «За Божим Духом», яку присвятила дослідженню хліба та традицій випікання хліба, які стосувались саме обрядових традицій, та представила її широкому загалу. Презентація проєкту була доповнена фолк-літературним перформансом від лірника Андрія Ляшука, який акомпонував та пані Ірині, коли та читала свої поезії, та також виконав кілька пісень, зокрема колядку, під супровід колесної ліри. Після презентації бажаючі змогли побувати на майстер-класі з виготовлення кулона з бурштину, а також всіх присутніх частували гастроспадщиною нашого Полісся. Під час самого перформансу пані Ірина тричі змінювала свій стрій, тобто вона змінювала одяг згідно тематик, і зараз ми можемо в неї спитати, чому вона зробила саме такий вибір, вона нам сама про це розкаже. Чорне, чернече вбрання – це символ знищення Полісся і України, спроби знищити. Але в контексті перформансу я переодягаюся у святковий стрій, поліський стрій, яким проголошую такий світлий маніфест Поліссю, традиційній культурі, цінностям, народним цінностям. Ну і, власне, третій образ – це образ національно визвольного Ліри, яку і Україна, і Полісся веде сьогодні, в тому числі і сьогодні. Але воно десь так глибоко і за тою суєтою сучасності і того такого сучасного життя міського, воно десь так стає глибоко і не актуально ніби справді немає часу і ще щось. Але коли ти це чуєш, ти розумієш, наскільки це важливо і наскільки це твоє. І ось зараз навіть ця моя емоційність говорить про те, що я насправді кажу щиро і насправді це почуваюся. І інколи шкодую, що ми, наші батьки нам передали це, мої батьки передали мені це. А чи передаю я своїм дітям це, чесно кажучи, не знаю. І очевидно, це треба поставити за таке якусь таку своєрідну мету, зберегти цей дух, зберегти цю пам'ять, передати їм цю традицію. І насправді я пам'ятаю це частування на Могилках, і це було так, ну так звично і так обов'язково. І так якось, коли вся родина, яка не бачилася якийсь тривалий час, з'їжджалася, бо мої батьки жили не в тому місці, де жила більшість, ну, де ми народилися, так би мовити. І коли ми з'їжджалися, і оці ряд на двоюрідніх, троюрідніх ширилися, множилися на окраїні біля могил, і всі сідали поряд, це неймовірне. Зараз мені видається по пам'яті, тому я дуже дякую. Дякую всім вам, що прийшли, побачили це. Ти живеш в тому чи іншому середовищі, ти не помічаєш, що ти є носієм якоїсь певної культури і якихось певних особливостей, які притаманні саме твоєму середовищу. І, мабуть, дуже довго порівняно буде нам те, що дійсно в світі вжиться, що визнається як ідентифікатор нашої нації, це ціна нація. Захопилася я вивченням, дослідженням ще в 2014 році,
фемінізму, людиноцтва, усі інші аспекти життя, побуту і світогляду Поліщуків, то це всесвіт насправді. І дуже багато часу я почала приділяти експедиційним дослідженням, спілкуватися із старшими людьми, які є зберігачами, носіями цих всіх традицій. І у 21-му році почала працювати над роботою, про уявлення про смерть і про потаємічне життя наших Поліщуків, як вона це все уявляла, як це все відбувалося з душею, тому що це дуже глибинна така, вважається, що культ предків це є найпершим культом взагалі існування культури духовної. Ну і власне вирішила будувати свої книги на такій експериментальній поєднавши літературну творчість, як письменниці, вірші і свої дослідження. І там народилися і дві донечки, дві книжки, які ми сьогодні пишаємося, які говорять про місце. Наповнення українцями. Поети, герої, бійці, обзорі, бабуні. Святі, нам хоч заборонено раю, щоб стали побачити Христа чи ще якісь варіанти, користи вкотне за день, не акафісти і не канти, а поминальні плачу і ридаю. Смерті близьких, як Богу. У них тяжко повірити, але мутня земля повірку і ти перекреслюся. Кожна могила, як правило, не просто. Кожна табличка, як правило, не по віку, і в першу суботу Великого Посту хліб понесуть і цукор для Бога чоловіка. Упокой, Господи, клуби з церков, приїздки, спалені клюні, за душі яких нема кому молитися. Царстві небесні, псалтир читають бабуні, щоб українським душам ставало легше. Скажеш. І навіть про цю перемогу. Вночі на таємній вечері назвеш остаточну дату. І я прийду до печери, відсуну надгробний камінь, побачу мільйони хрестів, і з Кирпеня, Бучі, Гостомелю, і з них відбудують храми, будинки, школи, мости, там будуть жити ангели, щасливі і втомлені від супроводжень душ. Тобі пробиватиму тіло, а ти їм нічого не скажеш. Про те, де ховаються люди, куди не поцілило, не долетіло, про всі військові об'єкти, маршрути і риси твої. Україна, кидали жерех на Крутах, кидали жерех на Гурбах, на Іловайську, на Маріуполі, груди Єрихонські, Тирупині, Лусей, на воду стріли. Сьогодні тебе зустріли. З вербою, з вербою. На кожній своїй ротації вони все більш безтілесні. Без рук, без ніг, без них, як без рук у цьому пеклі. Вони туди, як боги воскреслі, щоб вивести душу нації. І моляться їм із тилу, вдихаючи ладан смогу, і чим більше немає в них тіла, тим більше вони святі. І щодня перемогу причищаю своєю плоттю, щоб вона в них увірувала. Ми сховаємо вас, як ікони, у Дніпровському степу, у Поліському болоті, щоб ви не зникали, але ви зберіть нас від лукавого. І торкаючись ваших обрубків колін і ампутованих рук до спини, ми увіримо в Україну.
де українці війна до нашому рівню? Поліція як Бог поганів за древні пазуху. Період зміни свідомості до порівної, період зміни позиції до порівної від сателіту до мілігранського пазусу. Україна жертвоприношена крізь призму охотніх вір. Згорів синій мис, вороховий збір, до Бога дипом Донецький театр, у муках палають чернігівські книги, рідне приймає гора Арарат, їх переселені душі у біженців, Полісся знімає в Римі, евакуації і зміст героїв. Ця земля, де роки болото, де й досі печі палять корою, де повстанські пісні у етері стали прихисткою мозки, столицею волонтерів. Рівне стало стіною плачу, одинітрою, покровою, розаріями і стигмами, всі, що встигли, для тих, хто малою кров'ю, вазони лишаючи в'янути, лишаючи мертві, що колись повернутися. Закликаючи спокій соборною душею, легенями, пазухами на тепло у Бога за пазухою. Єдине, кровне собою. Чогось дуже Божого, сакрального.
7-го, щасливого 3-го, там просто баба співає, пульгає без рожої по хаті в портретах, вікона з фольгою, тут і почає, тут і побор, тут місце сили біля кромки, човника, воротила, туди-сюди, льон-льон, просто ходять годинником за київським часом, поки грає зозулиця, святі канонізуються, осипаються, їдуть і справі радіоні. І пахне Максик. А зараз я хочу, щоб ми трошки ще перейшли до військової тематики у нашій творчості з Андрієм. І зараз, поки Андрій буде виконувати бриту підошвою, я зроблю своє третє перевтілення і розпочнемо національну військову. Ой, стоє дябор, тонкий, високий, святий, чорний, тонкий, високий. Понеділий, високий, зверху шудеравий, святий, чорний, зверху шудеравий. Зверху шудеравий, там сокіл сидить, святий. Вечори там сокіли сидить, там сокіли сидить, в водіцу глядить святий, вечори водіцу глядить, водіцу глядить, з рибою говорить святий, вечори з рибою говорить. Ой, рибо, рибо, поберемося, святий, вечори поберемося. З наших косточок зробимо лучок, святий, вечори зробимо лучок. Ой, кому дати з лучка стріляти, святий, вечори з лучка стріляти. Ой, дамо тому пану Івану, святий, вечори пану Івану. Ой, стоїть ябор, тонкий, високий, святий, вечори тонкий, високий. Чого її без проблем могли співати? Тому що головне тут знати слово одній людині, а потім всі можуть повторяти. Там «Святий вечір» і дві фрази з останнього куплета всі можуть повторяти. І таким чином ці колядки було на полісі дуже легко співати, бо один, хто заспівує, знає всі слова, а ті бистренько за одну репетицію все згадують і от йдуть колядувати. Зійшла зоря, вечорова я, над очаєм стала. Ой, вийшло турецьке військо, як та чорна хмара. Ой, обступили, та й окружили, весь кляштор зруйнувати. Матір Божою Почаївською хотіли завоювати.
Оте жалізо скелі й прийшов, сльозами вилізає. Ой, радуй, радуй, матір Божая, монастири загиває. Ой, не плач, не плач, оте жалізо, монастири загиває. Мусимо стати чудом казати, монастири врятувати.